Каховському водосховищу нових мешканців. У Запоріжжі в Дніпро випустили мільйон мальків коропа, товстолобика, білого амура, судака, сома та щуки. Останню партію провели урочисто в районі центральної набережної міста. Дійство відбулося з благословіння церкви та під музику духового оркестру. Аби молоді риби не стали легкою здобиччю браконьєрів, протягом кількох тижнів там цілодобово чергуватимуть інспектори рибоохорони. Ініціатори акції кажуть, якщо випускати таку ж кількість мальків 5 років поспіль, можна повністю відновити рибні запаси Дніпра. Нужно наконец-то привыкать, чтобы мы относились к водоемам не как к супермаркету, а действительно, понимаете, как к удовольствию ощутить достойного соперника на той стороне, понимаете, спиннинга.